Президент Реджеп Ердоган вивів Туреччину з Конвенції Ради Європи про запобігання та боротьбу з насильством щодо жінок та домашнім насильством. В своїй заяві президент Туреччини засудив насильство по відношенню до жінок і заявив, що уряд буде працювати над його викоріненням. 20 березня тисячі людей вийшли на вулиці Стамбула, Анкари та Ізміра, протестуючи у рішенні виходу Турції зі Стамбульської конвенції, яка була ратифікована у 2012 році. Акції протесту проходили в центрі. Ізмір – дуже великий мегаполіс. Жінки вийшли з фотографіями тих дівчинок, яких вбили. Відповідно до положень Стамбульської конвенції, держава бере на себе обов'язок внести відповідні зміни у законодавство, зокрема криміналізувати домашнє насильство, забезпечити наявність притулків для жертв домашнього насильства, забезпечити наявність інформаційних кампаній в суспільстві. Акцент, який робить конвенція, це акцент на захист прав жінок і дітей. І вона відрізняє, вона говорить не тільки про насильство, а ще говорить про такі види насильства, як примусові аборти, як обрізання жіноче, до речі, яке діє ще в багатьох мусульманських країнах. У випадку з Туреччиною має місце декілька цікавих аспектів. Перш за все, процедура, відповідно до якої було прийнято рішення про припинення дії. У 2012 році було прийнято рішення про ратифікацію конвенції. Воно приймалося парламентом і приймалося одноголосно. Коли у 2021 році було прийнято це рішення, то ввів його дію указ президента. Це рішення було прийнято одноголосно, без будь-яких дебатів з парламентом, без будь-яких дебатів із суспільством і з громадськістю. Для мене, скоріше всього, більш важлива захист жінок Турції законодавством самої Турції. Чому? Ми кожен день слухаємо тут, в Турції, про убійствах жінок. За даними турецької громадської організації «Зупинимо фемінцид», в 2020 році від домашнього і гендерно вмотивованого насильства в Туреччині загинуло щонайменше 300 жінок та дівчат. Я не громадянка Туреччини, але проживаю на цій країні і є жінкою. І, як і будь-якій турецькій жінці, зі мною може приключитися якась ситуація, в якій мені потрібна буде допомога. І, безусловно, це шаг назад для країни. В захисті жінок. Ми знаємо, що Туреччина з 1987 року має статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. Тому крок Туреччини щодо припинення дії Стамбульської конвенції на своїй території є яскравим свідченням для Європейського Союзу щодо того, що Туреччина не готова на своїй території дійсно імплементувати ті цінності, які сповідує Європейський Союз. Крок назад у боротьбі за припинення насилля по відношенню до жінок. Так відреагував на вихід Туреччини зі Стамбульської конвенції президент США Джозеф Байден. У Раді Європи та урядах Франції, Німеччини та Всесвітня організація з охорони здоров'я засудили рішення турецького президента. Здавалось би, 21 століття, а в нас досі існують країни, і Турція входить в цей список, там, де права жінок нівелюються і дискримінація переходить в норму, насильство переходить в норму. Хіба ми не знаємо, що в Турції є такі випадки, як переслідування або примусовий шлюб, жіноче обрізання? Може, воно теж буде незабаром входити в норму? Ми можемо навести яскраві приклади того, яким чином саме наявність Стамбульської конвенції сприяє захисту прав жінок. Для прикладу, у Данії зовсім нещодавно було прийнято закон, відповідно до якого будь-який статевий акт без згоди вважається зґвалтуванням. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, 38% жінок у Туреччині піддаються насильству з боку партнера протягом всього життя. Закони проти домашнього насилля діють в 144 державах в різних формах. Росія – остання з країн членів Ради Європи, в якій такого закону досі не прийнято. У 2017 році з російського карного кодексу, який діє на території окупованого Криму, видалили статтю про побої. За домашнє насилля передбачена адміністративна відповідальність. За статистикою окупаційної влади на території Криму, впродовж 2018 року було скоєно 488 побутових злочинів. З них 212 випадків проти жінок. Альона Савіна, Максим Терещенко. Новини на Суспільному. Крим.